Депутати визнали стан доріг критичним. Суд над Миколою Романчуком. Доброго ранку. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Вчора в ході позачергової сесії облради депутати проголосували за визнання критичного стану автомобільних доріг державного та місцевого значення. Зокрема, ділянок трас Н-11 Миколаїв-Дніпро і Н-14 Миколаїв-Кропивницький. За це рішення проголосувало 36 депутатів. Таким чином планують мотивувати Кабмін розпочати фінансування ремонту. Водії розповідають про стан дороги Н-14. Як потік був, так і є. Але люди їдуть, страждають, тобто безвихідна ситуація. Ремонтувати ще раніше потрібно було, а ремонт тільки капітальний. Так зараз виглядає ділянка дороги, що поєднує Миколаїв та Кропивницький. У жителів прилеглих сіл альтернативи немає. Вони користуються цією трасою. Їжджу, але стан дуже поганому стані. Поломана ходова. Все колеса, диски погнуті, колеса летять, ходова не витримує. Купувати тільки ось такі ось, може на разів 20 вистачить, а потім там десь здавати на металобрухт. Купувати таку ж, тому що їздити на нормальних тут не можна. Ну ви уявіть, люди зранку їздять хвилин 15 по цій дорозі. Раніше, коли там років 15 назад можна було, не знаю, за 2 хвилини проїхати, зараз хвилин 20 будеш їхати. Загалом на Миколаївщині майже 400 кілометрів доріг, які потребують негайного ремонту, говорить заступник начальника служби автомобільних доріг Миколаївській області Михайло Ганич. По розрахункам для виконання робіт з ремонту щебенево-піщаними сумішами – це близько 1 мільярд гривень. Для ремонту асфальтобетонними сумішами та ремонтом основи під асфальтобетон ЩПС – це близько 4,7 мільярда гривень. Обговорення під час сесії зводилось до того, що у служби автомобільних доріг бракує грошей на виконання цих робіт. Для мінімальної потреби, для робіт на експлуатаційне утримання потрібно близько мільярда. Ми цього мільярда не маємо. По експлуатаційному утриманню на 2019 рік з максимальної, тобто мінімальної потреби 195,9 мільйонів гривень затверджено фінансування 168,8. На проєктні роботи по капітальному ремонту та реконструкцію 10 мільйонів гривень, 500 мільйонів гривень на проведення робіт з капітального ремонту автодороги Н-14, 180 мільйонів гривень на проведення ремонтних робіт по автодорозі Н-11 і 50 мільйонів на поточний середній ремонт автодороги Т-15-07. Після 2 годин обговорень депутати підтримали перелік аварійних доріг, до якого внесли також дорогу Березнегувати – Баштанка. При цьому рішення про розробку проєкту ремонту траси Одеса – Новий Буг не підтримали. Депутат обласної ради Михайло Талпа нагадав присутнім про доручення президента України під час його візиту до Миколаївської області. Нам потрібен план дій на ці 3 дороги – Н-11, Н-14, Н-24. Ми повинні зрозуміти, скільки є грошей, скільки грошей не вистачає, і чи можемо ми побудувати всі ці 3 дороги за час цього року і наступного, тобто за 2 роки. Це те, що президент Зеленський запропонував, будучи на дорозі Н-14. В ході засідання в проєкт внесли пропозицію сформувати делегацію, провести виїзне засідання сесії Верховній Раді. Катерина Балєєва, Ігор Чорний, Олександр Гордієнко, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Вчора у Миколаївському центральному суді мало відбутись чергове засідання у справі Миколи Романчука, якого звинувачують в отриманні хабара. Подробиці дізнавались кореспонденти Суспільного. Засідання розпочалося о 14:50. На 50 хвилин пізніше офіційно визначеного часу.
Відсьогодні справою займатиметься новий прокурор Геннадій Комбаров, якого призначили замість Юрія Папуші. Виступити з обвинуваченнями прокурору не довелося. На засідання не приїхав жоден з п'яти адвокатів Миколи Романчука, а також ключовий свідок Максим Гламаздін. Двоє представників з боку захисту надіслали суддям клопотання щодо перенесення засідання на іншу дату через свою участь у невідкладних слідчих діях. Порадившись із прокурором, обвинуваченим та між собою, суддівська колегія у складі Володимира Олєйнікова, Олександра Чулупа та Світлани Скрипченко постановила перенести засідання на 10 жовтня. Початок слухання о 14:30. Володимир Степанов, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Нагадаємо, 3 червня 2016 року Миколи Романчука затримали правоохоронці за підозрою в отриманні хабара 90 тисяч доларів. Натомість, за версією слідства, Микола Романчук допоміг невідомим отримати спеціальний дозвіл на використання надр, необхідних висновків і узгоджень, а також обіцяв у подальшому не чинити перепон в господарській діяльності. І це була остання новина нашого ранкового блоку. Я з вами прощаюсь, зустрінемось о 13:30.